Не допустити нового підвищення ціни на газ. Володимир Гройсман ініціює зустріч з Міжнародним валютним фондом, щоб обговорити доцільність зростання вартості блакитного палива для населення. За словами прем'єра, гранична ціна 8,5 тисяч гривень за тисячу кубів. Тож уряд має намір розглянути питання з МВФ та Нафтогазом, як уникнути подальшого підвищення тарифів. У нас є гранична ціна 8,55, тому я хотів би сьогодні на газ. А вони говорять про те, що вже можна уникнути будь-яких подальших підвищень. Я сьогодні доручу «Нафтогаз України» спільно з Міністерством фінансів почати робочу дискусію з Міжнародним валютним фондом для того, щоб врегулювати це питання і не допустити будь-яких підвищень газу, спираючись на пропозицію «Нафтогаз України».